Знайшла мішок селофановий, розрізала і скотчем приклеїла, ну, позаклеювала. Потім Жек, як привіз мені вже сюди стекло, то дав ще теж такий кусочок селофану, ну, таку селофану, і я заклеїла в кухні. Це був дощ і холод, ну, другий-третій день вже було трошки тепліше, що можна було зладитись. Жителька Славути Лідія Петрійчук розповідає, як 25 жовтня за кілька годин після ударної хвилі намагалась затулити помешкання. В неї внаслідок обстрілу пошкодились всі вікна в квартирі. Зі скляними, каже, комунальні служби допомогли відразу ж. Вже я заклеїла, рама сама трісла, оці всі шпингалети, це все воно повилітало. Просто я вже позакривала, це вже повставляли. Оце, що мені допомогли. Пошкоджені пластикові вікна відновлювала власним коштом. Це типа тільки поставили стіклопакет. Це осталося, а стіклопакет весь. Вікна в під'їзді її будинку зараз затулені плівкою. В інших багатоповерхівках Славути комунальники або відновили скляні вікна, або закрили фанерою. Вибухова хвиля 25 жовтня пошкодила всі 22 освітні заклади міста. Станом на сьогодні відновив роботу 21 заклад, розповів міський голова Василь Сидор. Дитячий садок «Росинка», що зазнав найбільших пошкоджень, поки не працює, розповідає його директорка Наталія Ткачук. Вибиті вікна, 34 вікна, вибиті вхідні двері пластикові, евакуаційні двері пошкоджені, ну і міжкімнатні двері. Ну, загалом вікон близько 120 квадратних метрів, ну, двері трішки менше. Зробили спочатку, закрили вікна плівкою, надав червоний хрест. Зараз, де немає скла, закрили плитою USB, щоб не попадало опади з вулиці, дощ, сніг. В гімназії номер 7 відновили навчальний процес за 4 дні, розповідає директор Олександр Палій. Нам вдалося заробити поліетиленовою плівкою та плитами ДВП, ДСП. Всі вікна, які у нас були пошкоджені. Тільки ми не можемо відновити саме навчання в майстерні для уроків трудового навчання через те, що через велику площу, велику об'єм, який нам вдалося заробити, все ж таки проходить повітря. На повний ремонт навчальних закладів із відновленням вікон та дверей з міського бюджету витратять 1 мільйон гривень. На компенсацію мешканцям багатоповерхівок та приватного сектору – 500 000, каже Славутський міський голова Василь Сидор. З його слів, міська влада розраховує й на допомогу з обласного бюджету та від Норвезького благодійного фонду, що працює в Славуті. На сьогоднішній день до нас звернулися в ЦНАП заявами 1750 громадян. 1122 пошкоджених об'єкти зареєстровано, і через е-декларацію оформляється 750 заяв. За його словами, з міського бюджету компенсацію жителям Славути виплачуватимуть адресно від 10 тисяч гривень. Нагадаю, вночі 25 жовтня російські війська атакували Хмельниччину шахедами, руйнувань зазнали цивільні будівлі в 4 громадах на півночі області. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.